Це Євген Смирковський з Ужгорода. Йому всього 6 років, а він уже зірка модельного бізнесу. За рік підкорив найвідоміші подіуми країни. Зокрема, брав участь у показах від Lola Kids Fest, Ukrainian Kids Fashion Week в Києві, Fashion Fest by Ukrainian People, зіркові діти, Junior Fashion Week. Став переможцем всеукраїнського модельного конкурсу Little Professional Model of the World у категорії «Хлопці» завоював Grand Prix. Має і свою візитівку, яку представляє на різних заходах. Мені 6 років, навчаюся у 1-му класі, займаюся плаванням, англійською малюванням і я модель. У Євгена за плечима чималий досвід. Попрацював моделлю для дизайнерів Наталії Дацько, Ольги Крайнової та Каріни Шеше. І популярних брендів Be Easy, Гелушко Kids, Гуфо Kids, Vera Style, Elfic, Original Marriness, Файна Панна, My Angel Dress, CRC. А також позмагався у 4-й міжнародній битві дитячих модельних агентств в Києві. Показую себе. Хожу по подіуму і вказую різні точки. А тато мені чуть-чуть у тому допомагає. З самого початку. Після участі в дитячому Ukraine Fashion Week Женю запросили навчатися в київському модельному агентстві Lola Kids. Ми там мусили їздити кожну неділю на навчання. Ми їздили кожні вихідні на навчання. Він пройшов базову підготовку моделей. Євген також і фотомодель. З 2019 року брав участь у різноманітних фотопроектах. Його фото публікували українські глянцеві журнали Gossip Magazine, Ukrainian People, Cool Kids, Fashion Today, Born Kids, Podium Real, Milady, Справи сімейні, Super Kids, Oval, Nova Kids, Millennium, Glory та інші. А також прикрасили фотокниги Top 100 Kids Models 2019, Зіркові діти 2019, Сучасні принці і принцеси 2019, Fashion 2020 Star Models бренда Наталі Дацька. Зараз він є модель київського модельного агентства, окрім того, Vita Models. Він є в базі Baby Photostar. Це продюсерська агенція, яка займається його продюсуванням. Офіційно вона підшковує Жені проєкти. Це проєкти і в фоторекламах, і була і реклама клініки медичної, і публікації для журналів. А у деяких Женя навіть став обличчям обкладинок. До прикладу, журналів «Статус», «Lola Kids», «Event World», «Pasiera», «Admi», «Star Models», каталогів «Men», «Milady» та фотокниги «Fashion Models», а також енциклопедії дитячих талантів «Найвидатніші діти України». Каже, на фотосесіях видає емоції, які до вподоби глядачам. Я ся там дурачу, прикалуюсь, всіх смішу. Саме більше мені татвіся сподобала і фотографу. Там, де я був перший раз лікарем, там десь балов. І ми падали, популу качалися, як ти там? Да. Смішив вас? Да. Це велике клас. У зіркового хлопчика стільки нагород, граму, дипломів та інших відзнак, що йому можуть позаздрити найпопулярніші люди країни. Серед них Best Top 100 Kids Models, видатна дитина століття 2019, Best Boy Model 2019, найталановитіша зірка країни 2019, Fashion Model, маленька зірка України, модель подіуму, зіркова дитина 2019, українська супермодель 2019, сучасний принц 2019, найталановитіший українець 2019. Це медаль «Українська фотомодель». І це ще не всі зіркові досягнення Євгена Смириковського. Хлопчик увійшов в топ 100 Kids Models 2019 за версією глянцевого журналу Lola Kids – 100 самих красивих дітей України. За версією ювілейного глянцевого журналу Fashion Today – у 3-ю дитячу енциклопедію «Найвидатніші діти України», а також став одним із 100 самих красивих дітей України Christmas Edition. За версією новорічного випуску глянцевого журналу Fashion Today і топ успішних дітей України за версією всеукраїнського глянцевого журналу Super Kids. Крім того, став переможцем національної дитячої премії Superstar Kids Awards 2019 в номінації «Успіх року 2019». Наскільки мені відомо, то Євген попадає в топ-25 успішних дітей України і на обкладинку енциклопедії вже 2020. Окрема сторінка зіркового життя Євгена – це конкурси краси. Так, на 2-му всеукраїнському фестивалі краси, моди і таланту «Міс Україночка» та «Містер України 2019» у своїй віковій категорії здобув титул «Міні-містер України 2019 Winner». Окрім того, став найкрасивішим «Містером України 2019» та «Містером України 2019». Війшов до складу журі на регіональному конкурсі краси в Житомирі. «Міні-містер України в Києві. Я представляв Ужгород». На додачу Євгенко. Ще й телезірка. Його обличчя у кількох рекламних компаніях, соціальних роликах. Він герой сюжетів і програм. Родині доводиться часто подорожувати, аби хлопчик міг брати участь у різних заходах. Тож батькові доводиться підлаштовувати графік роботи під події. Ми живемо в такому
гіперактивному режимі. Можна назвати його навіть турборежимом, тому що це постійний рух, постійні поїздки, постійні покази. А можливість є в нашої всієї родини, тому що залучені до цього і бабуся, і дідусь, і тітка. Всі по можливості активно дають в спільну казну фінанси. І так ми разом розвиваємо Женьку. Творчі здібності Євгена батько став помічати з 4 років. Відвідувати вистави ростових фігур, що приїжджали в Ужгород. Він ці вистави вдома намагався відтворити. Він робив свої імпровізовані сцени, підбирав одяг на свій розсуд і старався відтворити даний герой. Потім став залучати мене до вистав, діток в дитячому садочку, і ми не пропускали жодну виставу. Вперше взяли участь у серйозному конкурсі у березні 2019 році у Львові. У Малевич-клубі це був благодійний весняний дитячий бал, де Євгенко себе дуже гарно і впевнено показав. Далі кілька вдалих фотосесій. Хлопчика помітили і стали запрошувати на різні заходи. Зараз готується до участі у світовому модельному конкурсі в Чехії, що запланований на вересень 2020 року, і мріє про подорожі та зустріч з улюбленими блогерами. Вельми з Києва, Мілана. Я мріяв поїхати і ще раз у Париж, тому що я поїхав із татом, і тітка, і мої друзі. І мені це там дуже сподобало. І я хочу поїхати туди ще раз. Про майбутнє зірковий хлопчик каже, коли виросте, буде моделлю і лікарем, як тато. А поки, як і всі діти, Євгенко ходить в перший клас, любить малювати, гуляти на подвір'ї, грати в футбол та інші активні ігри. Його блискуча кар'єра не заважає дитинству.